Слава Україні, шановне панство! На жаль, розпочинаємо сьогодні нашу з вами розмову із поминання наших героїв, а саме загинув смертю хоробрих боєць 3-го батальйону «Свобода» бригади наступу Національної гвардії «Рубіж» Олег Анатолійович Коваленко. Межі його життя – ще жити і жити, творити і творити. 12.06. 1974 року і 13.01.2024 року. Вічна пам'ять Олегові і вічна помста ворогам. А наше життя надалі має бути присвячено власне тому, щоб максимально відплатити нашому ворогові і щоб історичні події асоціювалися у першу чергу з нашими великими перемогами, а не, скажімо, з укладанням з кимось угод. Тому сьогодні проаналізую дуже стисло дві промови. Промови Ріші Сунака у нашому парламенті і, можливо, кілька слів, якщо буде доречно, не знаю, як мені піде, промову Зеленського у Давосі. Чому я вважаю, що треба на цьому наголошувати? Тому що саме промови політичних діячів максимально впливають на спосіб мислення суспільств. І саме з допомогою слова політики формують модель розвитку держав. Тому хтось може казати, що це просто слова, а наше з вами завдання – за тими словами прочитати інтереси. Я сподіваюся, що ви усвідомлюєте, що ніхто з нами не буде укладати жодних угод, якщо це не відповідатиме їхнім інтересам. Ми маємо розуміти, що світ прагматичний, меркантильний і корисливий. І ми також маємо такими ставати. І коли в Даосі розповідають про те, що хтось там проводив соціологію, що найдобріші в світі – це українці, то, чесно кажучи, це, власне, не те, про що сьогодні треба говорити. Сьогодні треба говорити не про найдобріших, а сьогодні треба говорити про найвойовничіших за справедливість. І в цьому контексті також треба навчитися прочитувати промови політичних діячів, від яких залежить наше з вами життя. Тому зосереджу свою увагу, зрештою, як викладач риторики, на основних посилах, які зробив прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. Як бачите, він поки що є на цій посаді, на відміну від моєї улюблениці, пані, яка перед тим очолювала уряд, він наразі на цій посаді тримається. Очевидно, англійське суспільство сприймає такі і словесні посили, і не лише словесні, а економічні і політичні. Отже, найважливіші тези, на яких я би хотіла зауважити, з яких ми можемо почерпнути для себе дуже важливу інформацію і дуже важливі уроки. І як слід будувати свою промову, щоб вона впливала, а потім, щоб цей вплив, звісно, що використати у своїх інтересах. Отже, почав він з дуже цікавого протиставлення, що він виступає перед нами від найстарішого парламенту, щоб звернутися до парламенту найсміливішого. У чому полягає ось ця дуже цікава мантра найстарішого парламенту? Панове, пошанування цього найстарішого парламенту випливає з того, що англійці належать до однієї із найдавніших націй Європи. І саме ця нація вирішила своє національне питання тоді, коли ми навіть на порядку денному такого не мали. Тому сьогоднішня ситуація в Україні залежить від того, як Великобританія буде ставитися до нас. Подобається нам це чи не подобається. Тому, акцентуючи на найстарішому парламенті, цей чоловік апелював до колосального капіталу. І це капітал не лише грошовий. Цей капітал називається історичним. Бо парламент їхній не лише найдавніший, парламент їхній завжди мав націєцентричне, а то навіть більше імперське спрямування.
І Друга світова війна – це перемога Сполучених Штатів Америки і Великобританії передусім через те, що і ця країна, і ця зуміли перетворити мову в інструмент зміни світу. І їм це вдалося. Вдалося аж так, що український парламент в першому читанні проголосував практично за офіційний статус англійської мови в Україні. Себто високу посаду обійняти тепер без знання англійської мови неможливо. Так само, як неможливо працювати у вищому навчальному закладі, не знаючи англійської мови. Це добре. Але мені здається, що треба було би мати до вибору і зосереджуватися не лише на вивченні англійської мови, а мати дорогу і до інших мов. Бо ми колись з вами були зосереджені максимально на одній мові – на московській. До чого б це призвело, ми з вами вже тепер прекрасно бачимо. Отже, одна із тез – це апелювання до історії. У нас в суспільстві є чимало людей, які кажуть, для чого нам історія. Це минуло. Так от, Сунак приїхав до нас з Великобританії для того, щоб нагадати, що він з найстарішого парламенту, але промовляє до найсильніших людей. Ну, важко мені назвати найсильнішими тих, які сидять в українському парламенті, але ті, що на нульовій позиції, це справді найсильніші люди світу. Це заперечити неможливо. І, звісно, до кого апелює Ріші Сунак? Ріші Сунак апелює до видатного діяча ХХ століття, символа перемоги Другої світової війни, особливої гордості англійської нації і нашого з вами також улюбленця, ми до нього також часто апелюємо, а наш улюблений Джонсон навіть про нього книжку написав, він апелює до Черчилля. Що саме він каже? Що Черчилль мобілізував англійську мову і відправив її у бій. Знову ж таки, мова. Черчилль мобілізував англійську мову і відправив її у бій. Він звертає ці слова до Зеленського, вихваляючи його, що, мовляв, Зеленський мобілізував весь демократичний світ на допомогу Україні. Смію ствердити, що весь демократичний світ мобілізували на допомогу Україні в першу чергу Збройні сили України. Бо саме вони врятували Київ і врятували значну частину, відвоювали за минулий рік половину окупованої України, за позаминулий рік. Ну, а за минулий рік важливий прорив – це зерновий коридор. Не визнати цього – це бути дуже необ'єктивним. Але, знову ж таки, акцент Ріші Сунака полягає на персоналії, на Черчиллеві, а Черчилль апелює до чого? До мови, яка визначає моделі поведінки і моделі мислення. Далі, дуже важлива річ, на якій наголошує Ріші Сунак. Чи ми почули це в його промові? Що з кожною ракетою почуття національної належності українців стає щоразу сильнішим? Чи насправді почуття національної належності кожної ракети для кожного українця посприяло його силі? Знак запитання. Думаю, що ні. Але людина з чужої країни спостерігає за війною в Україні винятково крізь призму яку національно-визвольної війни. Тому наголошую на чому? На почутті національної належності. Це те, що упродовж 32 років в Україні гасили, не випинали, не вип'ячували, казали про це не говорити, творили образ політичної нації, боролися з ядром, а ядро кожної нації – це етнічна належність. Так от Ріші Сунак наголошує на тому, що ракети, якщо перефразувати його слова, ракети сприяють тому, щоб ми врешті-решт навчилися почувати себе єдиним національним організмом, символом якого є, звісно, те, про що вже Сунак говорив – мова. Для Черчилля це англійська, а для українців це українська. Але з огляду на теперішній розвиток політичних подій, чинна влада намагається у будь-який спосіб загальмувати оцю націєцентричну спрямованість українців, виражену через мову. І ось ця історія зі мною це найкраще підтверджує. Тобто реально влада панічно боїться відродження в українців усвідомлення своєї національної належності. То якщо ми не здатні цього чути одні від одних, то почуємо це від чужої людини, яка приїхала до нас
із певним інтересом, із усвідомленням того, що якщо не будуть допомагати Україні під час цієї війни, то війна буде поширюватися на всю Європу. Зрештою, і Великобританія, і Сполучені Штати Америки, і Франція, а потім і Китай були гарантами нашої безпеки відповідно до Будапештського меморандуму. Так-так, гарантами. І не треба було вигадувати в англійській мові інше слово assurance, яке начебто не відповідає guarantee. Тому Будапештський меморандум не діяв. Бо Будапештський меморандум не діяв і не діє не тому, що нас запевняли, а не нам гарантували. Бо гарантувати і запевняти – це одне й те саме. Він не діяв тільки тому, що на це не було політичної волі. І тому, що світ реально було поділено. І ми з вами опинилися на орбіті московського впливу. Тобто, міжнародні угоди працюють лише в тому випадку, якщо за кожною міжнародною угодою стоїть зброя. Оце і є найкращий спосіб порозуміння з цілим світом у сучасній глобальній політиці. І треба це визнати. Далі, на чому ще важливо зосередити? Україна не здасться і Сполучене Королівство ніколи не відступить. Думки хороші, але ми знаємо, що ці думки належать конкретному прем'єр-міністрові. Як будуть далі розгортатися наші події з Великобританією, цього ми не можемо з вами жодною мірою спрогнозувати. Зв'язки між народами і культурами і допомога, що найважливіше, у вивченні, як ви думаєте, чого? У вивченні англійської мови. Аж до такої міри, що Великобританія фінансуватиме навчання англійської мови для українців. От, шановне панство, мене це, наприклад, насторожує. І я мимоволі згадую такого собі відомого політехнолога, чорного політехнолога Мак'явелі, який казав, що якщо ви хочете завоювати якесь панство, це гарний переклад праці державець, якщо ви хочете завоювати якесь панство, то завойовуйте його сперше з допомогою мови. Тобто Великобританія ставить перед собою завдання, навіть її коштом, навчити українців англійської мови. Як ви думаєте, це для, хтось скаже, розширення світогляду українців? Це для збільшення можливостей українців? Не смішіть мої капці. Це для того, щоб українців, я впевнена, використовувати у своїх інтересах. Так само, як колись московити вчили нас московської мови за державні кошти, для того, щоб ми стали гвинтиками їхньої системи. Що натомість мала би відповісти наша влада, якщо б вона була нашою владою, а не також чужою? Вона би максимально провадила зараз експансію української мови. Що означає експансія української мови? Ми – нація переможців. Так, ми тримаємо війну упродовж уже 2 років. Ми не здаємо своїх позицій, попри навіть те, що частково території наші окуповані. Але ми чітко висловлюємо наше бачення перемоги. Це кордони до 1991 року. То скажіть, будь ласка, чи саме не тепер є час максимально поширювати нашу мову? І коли пан Сунак розповідає нам про те, що вони будуть фінансувати вивчення англійської мови в Україні, чи не час подумати про те, аби у всіх університетах світу відкривали катедри україністики, аби відкривали курси української мови, аби розробили врешті-решт стандарт української мови як іноземної, аби максимально українську мову готували до того статусу, який має кожна мова рівна серед рівних в Європейській Унії. Ви щось чули подібне від нашого уряду, від нашого президента і від тих людей, які мають формувати таку мовну політику? Натомість Ріші Сунак приїздить в Україну і абсолютно демонструє свої експансіоністські цілі. Ми навчимо вас англійської мови. Він не каже про те, щоб йому було дуже цікаво вивчити українську мову. Чи цікаво, напевно, було б вивчити французьку і німецьку. Тобто, уміємо у цьому всьому побачити трактування України як розширення території своїх інтересів і свого впливу. І вивчаємо англійську мову, німецьку, французьку, але не поступаємося своїм національним пріоритетом. Мені дуже складно в
теперішніх умовах другого року війни побачити цей український національний пріоритет. Я його, скажу вам відверто, не бачу взагалі. Натомість Великобританія прекрасно просуває свої інтереси. Ми дали вам урочисту обіцянку разом із 30 іншими країнами надати нові двосторонні гарантії безпеки. Тут вжито, власне, це слово «гарантії безпеки». І про ці гарантії безпеки наші засоби масової інформації повідомили як про історичну угоду, яка відбулася між Великобританією і Україною. Згодом, як нам відомо, така сама угода має відбутися між Україною і Францією. Як на мене, суть цієї угоди полягає лише в тому, що і Великобританія, і Франція, я сподіваюся, що і Німеччина також, тобто стара Європа, будуть постачати Україні зброю, щоб захистити себе. Бо якщо Україна у цій війні програє, вона перестане існувати як держава, вона не перестане існувати як нація, але вона може перестати існувати як держава дуже тимчасово. Натомість це відкриє шлях Путіну до Європи. Чи обов'язково до старої Європи? Стверджувати цього не будемо, але те, що до Європи Східної, це точно. Тому, насправді, підписуючи ці угоди з нами, двосторонні угоди, Європа гарантує захист собі. Чи називати їх історичними? На мою думку, нелогічно називати їх історичними. Історичні можуть бути лише перемоги українців на фронті. А коли будуть ці історичні перемоги на фронті, вони вже, звісно, були, тому що ми втримали нашу державу. Історичними будуть перемоги на фронті, коли уся нація буде мобілізована на війну. Історичними перемоги будуть на фронті тоді, коли українці перестануть сумніватися у своїй ідентичності, про яку говорить Ріші Сунак. Історичними будуть перемоги тоді, коли питання української мови в українській державі буде аксіоматичним. Так само, як абсолютно аксіоматичним є питання англійської мови де? У Великобританії. Де? У Сполучених Штатах Америки. Так само, як аксіомою є потреба вивчати англійську мову, але не замість української державної мови. Тому навчимося називати речі своїми іменами, а не пришиваючи їм якісь галасливі налички, до прикладу, про історичні домовленості між Великобританією і Україною. Далі знову дуже важлива цитата, яка конче знадобиться нам у нашій політичній і національній свідомості. До кого апелює пан Ріші Сунак? Ну, звичайно, що до своїх. До своїх героїв, до своїх опор політичних, до опор духових. Він знову апелює до Черчилля. Як часто українці у своїх промовах, особливо політики, наприклад, апелюють до Степана Бандери. Ви чули, аби Зеленський апелював до Степана Бандери? Ви чули, що Зеленський апелював би до тез, наприклад, Романа Шухевича? Ні, ну може щось легше. Чи він апелював би, наприклад, до тез Тараса Григоровича Шевченка? Ні, навпаки. Він колись сказав, що забагато у нас вулиць Тараса Шевченка, нам треба дбати про іншого Шевченка, не про Тараса, а про Андрія. Цікаві паралелі, правда? Так от Ріші Сунак апелює до Черчилля. І апелює в якому контексті? В дуже потрібному для нас з вами. Бо ми досі живемо в суспільстві, яке не розуміє, що означає слово націоналізм. А Сунак апелює до цього поняття. Очевидно, з огляду на те, що в 50-х роках ХХ століття англійські філософи, англійські політологи дали визначення націоналізму як ідеології, що має предковічне існування. Тобто це ідеологія і цінності, які не зумовлені суспільно-політичними обставинами. Чуєте, люди добрі? Не зумовлені суспільно-політичними обставинами, а є природженим явищем, як колись сказали наші з вами святі предки, прирожденним. І ось така філософія англійська називається філософією примордіалізму. Тому цілком логічно, що робить Ріші Сунак? Апелює до поняття націоналізму. І щоб розкрити значення націоналізму до наших затурканих депутатів, турки тут ні до чого, затуркані, ви розумієте, що це означає, так? То він чомусь подає два трактування націоналізму. Перше, абсолютно хибне, на мою думку, а друге, абсолютно правильне. Хибне трактування націоналізму, покликається Сунак на Черчилля, звучить так, що існує націоналізм, це захоплення верховним пануванням, шляхом ваги або сили. Тобто це коли хтось когось поневолює. Пардон, але це не націоналізм. Коли хтось когось поневолює, називається, пане Сунак, імперіалізм. Коли хтось над кимось біологічно вивищується, називається нацизм.
коли хтось комусь пропонує диктатуру, це називається фашизм. І, до речі, кожна з тих політичних систем має своє національне обличчя. Якщо імперіалізм був характерний для Великобританії, якщо нацизм був характерний для Німеччини, якщо фашизм був характерний для Італії, то українці витворили щось особливе і унікальне. Українці витворили націоналізм, Бог і Україна, як основні перні. Натомість значна частина українців досі не прочитала фундаментальних праць націоналізму. Ну, хоч би праці Дмитра Донцова. До речі, хто з вас напише найцікавіший коментар під тим відео? Я надішлю вам працю Дмитра Донцова «Націоналізм». Буду вам вдячна за такий наш обмін думками на віддалі, аби ви прочитали цю працю, яка сформувала націоналістичне покоління і зробила Степана Бандеру символом нездоланної української сили. Але не було би Бандери, якщо б не було Донцова. А Донцова би не було, якщо б не було Миколи Міхновського. А Микола Міхновський виростав із часів козацької України, яка, незважаючи ні на що, на розтерженість між світом, на втрату династів, змагалася за свою самостійну українську державу. Тому з першим визначенням націоналізму не погоджуюся, так? А от друге визначення націоналізму – це те, що нам конче потрібно. Націоналізм, каже Сунак, який походить від любові до батьківщини і готовності померти за свою країну, любові до традицій, культури, і поступової розбудови соціального суб'єкта, який гідний національності. Ну, ось такий недолугий переклад. Так, тут би треба було зайти в англійський текст і краще це перекласти. Але я пропоную вам в тому перекладі, який висить на офіційній сторінці нашої Верховної Ради. Тобто, готовності померти за свою країну. Я би це перефразувала і готовності вбити за свою країну. Це, по-моєму, сьогодні набагато важливіше, тому що нам потрібні українці живі, а ворог нам потрібен, самі розумієте, в яких пакетиках. Але те, що Ріші Сунак апелює до ось цієї унікальної ідеології, яка гарантує кожному народові свободу, можливо, це пробудить якусь частину українського суспільства? Можливо, ми цю промову Ріші Сунака використаємо в своїх інтересах, а не лише він приїде до нас в парламент, як і він зробив, і покаже свою силу, велич, і скаже, що ми тут з вами. Нам, звісно, це приємно. І ми аплодували йому за це. Але зробімо з цієї його промови знакові висновки. І ці знакові висновки, увага, мають передусім ідеологічний характер. Тому що воїн, який змагається за українську державу, має бути ідеологічно мотивований. І ця ідеологічна мотивація, за Ріші Сунаком, називається націоналізм. Ось так приїхав нам нагадати про те, ким є Степан Бандера в українському політичному бутті. Дуже цікаво, що як символ нашого незламного альянсу, я приніс вам сьогодні прапор Сполученого Королівства, який підписав уряд нашої країни, щоб він стояв тут до дня вашої перемоги і після цього як знак світові, що ми тут і що ми завжди будемо з вами. Так от, з нами будуть тільки в тому випадку, якщо ми будемо з собою. Що означає «будемо з собою»? Коли ми будемо захищати себе, коли ми будемо віднаходити сили для наступу, і коли ми будемо єдиною нацією, об'єднаною, так як об'єднані англійці, англійською мовою, а ми об'єднані українською мовою і ніякою іншою, а саме українською мовою. Дуже важливо розуміти і те, що коли ти виголошуєш промови, які впливають на свідомість твоїх громадян, а також на свідомість світу, то варто використовувати антитези. Тоді це краще запам'ятовується. Яку антитезу використовує Сунак? Дивіться, яка краса. Демократію він протиставляє диктатурі. Свободу він протиставляє тиранії. Право він протиставляє анархії. Нормальний чоловік. Зайшло легко в це все, що він говорив, і те, що я тлумачила. Думаю, що зайшло легко. Отже, що означає, підсумовую, що означає ця безпекова угода, яку підписав Зеленський і Ріші Сунак? Насправді ця угода означає,
більше далекобійних ракет, які нам конче потрібні, з радіусом дії понад 300 кілометрів, якщо я не помилилася, більше дронів, а почалася війна дронів у цьому своєрідні з другого року війни, консультативна допомога для армії, я думаю, що вона і була, і у сфері кібербезпеки, і, можливо, навіть обмін розвідувальними даними. Багато цього всього було і донині. Тобто, історичною цю угоду називати передчасно, а от продовження співпраці – це факт. Далі, як казала одна аналітик, що цю угоду радше варто сприймати як дипломатичний жест, ніж як щось інше. І це не так вже й допоможе безпеці України і безпеці української армії, принаймні у короткостроковій перспективі. Тобто ми не маємо мати рожевих ілюзій щодо цієї угоди, бо маємо розуміти, що будь-які міжнародні угоди сьогодні пишуться кров'ю на нашій з вами святій землі. І Великобританія нічого не робитиме такого, що не відповідатиме її інтересам. І в цьому контексті буквально кілька слів про виступ Зеленського в Давосі. Я колись його промови аналізувала детальніше. Тепер я не можу цього робити з огляду на те, що всередині країни триває війна з українцями. І, зокрема, зі мною. Цього я ніколи цій владі не подарую і буду стояти до максимальної перемоги українців в Україні, а не лише українців з московитами. Але у перекладі з англійської мови у виступі Зеленського звучало одне слово. Правильний акцент тут Зеленському зробив автор цієї промови для нього. Мовляв, щойно війна набувала обертів, західні країни кричали улюблене їхнє слово «не ескалюйте», так перекладено українською мовою. Ракети більшої дальності не давайте, танків не давайте, ще там чогось не давайте, тому що це все призведе до ескалації, на їхню думку. Врешті-решт це призвело до того, що московська армія вибудувала вали оборон, так звані вали Суровікіна, чи як вони те ще називаються, замінувала Україну так, як не замінована жодна частина світу, і це унеможливило контрнаступ української армії, власне, через те, що нам не давали цієї дальнобійної зброї. Але це інше питання, чому її не давали, ми самі у тому винні, тому що ми роззброювали самі себе упродовж усієї так званої нашої незалежності. Тому, наголошуючи ось на цьому «не ескалюйте, не ескалюйте», це правильний прийом, який використав Зеленський у Давосі, тобто він говорив їм в очі дуже неприємні слова, це правильно провадити таку міжнародну політику, абсолютно програючи насправді внутрішню політику. Так от, я би порекомендувала замість ось цього «ескалюйте» чужого, очевидно, це грецизм, бо на «е» починається, вживати українські відповідники. Не нарощуйте, не збільшуйте, не розширюйте, не підбурюйте, не закликайте, щоб не вживати оцього «екс» абсолютно чужого слова. Ось такі міркування у мене викликала промова прем'єр-міністра Великобританії і промова Зеленського у Давосі. Який мій висновок з цього всього? Я абсолютно впевнена, шановне панство, що ми з вами переможемо. Тільки для цього потрібно, крім допомоги збройної, наша внутрішня певність і не улягання під іншого господаря, не улягання під чужу силу. От, власне, тоді, коли ми будемо усвідомлювати за Степаном Бандерою, що наша сила лежить у нас самих, це і стане абсолютною запорукою нашої перемоги. Тому що це правда. По-іншому не буває. Якщо ви хворі і не будете самі лікувати вашого організму, то лікар не дасть ради з вашим тілом. Ви маєте робити це передусім самі, залучаючи зовнішні чинники. Але весь час пам'ятаючи, що цей зовнішній чинник просто допомагає вам. А живете своє життя ви і тільки ви. Тобто, слава кожному воїнові, який так героїчно змагається другий рік за те, щоб ми могли просвітлюватися внутрішньо і робити добрі висновки із добрих словесних посилів. Слава нації і смерть вороженькам!